У нас влітку був рекорд плюс 42. Серйозно. Блін, насправді, насправді я й забула, що влітку дуже-дуже спекотно. А без кондиціонера, то взагалі. Привіт. А без кондиціонера так взагалі, так капець. Я пам'ятаю, було настільки спекотне літо, що цілий день, от цілий день, хотілося лежати прямо під кондиціонером. От цілий день. І навіть ввечері, і навіть вночі. Насправді це жахливо, коли так спокійно. Того весна краще, так. Прийди собі, привіт. Забув з 8 березня. Так. Дякую. Мені приємно, дякую. Що ти за спокійно награвся? I love you so, if I love you, I never know. Hello. Thank you for subscribing, guys. Who don't saw my video on YouTube, please welcome to my YouTube channel. I'm waiting your like and your comment. And you subscribe. Інтонуєш? Як? Коля, дякую. На двір той день було нереально вийти. Ну, я пам'ятаю, от влітку. Влітку мої дні вони тривали вдома, от під кондиціонером. А якщо я кудись виходила, в мене, до речі, влітку дуже часто приходили якісь посилки на пошту. І я постійно от чекала, поки пройде мене та спека. Хоч трішечки там буде вже 6-7 години. І щоб вийти хоча б забрати посилку. Дякую, Коля. Really are now DiCaprio. If I have mood, if I have good mood, maybe, yes. And if I have ideas, the place. Співаєш, коли ти не співаєш, то мені може стати інтонацію. А, то що воно так у мене, щось в голові крутиться, і я цей. Я навіть це не помічаю, напевно. I have good mood, but I'm a little tired and I'm really a little sleepy. О, так. A little sleepy, wanna sleep. And relax it. Закипіла машина аж до 120 градусів. І пам'ятаю, колись побачила... Ні, не їздила. Я колись побачила відео в Казахстані, смажили яєчню на цьому, на асфальті, уявляєте собі, і підсмажили дуже зашвидко, підсмажили. О. Того воно і так. В Рим хочеться поїхати, але туди довго їхати, що? Довго їхати. Чи один, чи сім. Не пам'ятаю скільки. Сім, напевно. Ну, чи шість, не знаю. Десь так, а так дуже хочеться. У мене ще я в когось в історіях бачила, що зараз в Римі виставляє історії, там Колізей, ці вулички Рим і так далі. Дуже, дуже вайбово. Дуже прикольно. Дякую, thank you so much, Ковін. Thank you so much. Thank you, thank you. І прикол в тому, що машина тоді просто стояла, закипілася. Ну, то так буває. Звичайно, потрібно машину ставити
Сорі, кудись в тіньок. Не знаю, яка сікотка. Не знаю. Буває. Зараз потрібно води випити. А в мене нема води. У мене є кока-кола. Coca-Cola fixed all situation. It's true. Not fixed. Не знаю, буває. Хоча давно такого не було. Я не пам'ятаю, коли останній раз таке було. Це що таке? Дивне відчуття. То на мене просто ковід підписався. Якщо не я колись займалась. Дуже давно. Я затримувала. Але воно не допомогло. Не допомогло, вдач. Я ходила. Скільки мені там було? 4 роки чи 5 років. Я не пам'ятаю, коли я ходила, але ходила. Дуже давно. Ту ямку. Для самозахисту. Не хочу нікуди далі.